Доброго дня, це НТА тиждень з підсумками найцікавіших подій за останні 7 днів. Сьогодні у випуску. Продовження скандалу. Працівники Львівводоканалу таки домоглися підписання нового договору між трудовим колективом і адміністрацією. Готовність номер один. З понеділка стартує зовнішнє незалежне оцінювання. На Львівщині пройти тестування цьогоріч зголосилися майже 19 тисяч абітурієнтів. Акциз з пива на лікування дітей. Податок з продажу хмільного напою може зрости з 89 копійок до 2,5 гривень за літр. Сезон ремонтів. У середу вулицю Січових Стрільців закрили для руху транспорту. Там відновлюватимуть бруківку на відтинку від Університетської до вулиці Костюшка. А уже наступного дня ремонт розпочали на Горбачевського та проспекті Червоної Калини. Якщо у першому випадку йдеться про ґрунтовний ремонт, повну заміну дорожнього покриття і відновлення тротуарів, то у другому обмежаться лише латанням ям. Вулицю Січових Стрільців ремонтуватимуть на ділянці від Університетської до Костюшка. Тут відновлюватимуть бруківку на дорозі. На вулиці Січових Стрільців заплановано відновлення мозаїчного покриття вулиці. Під тим шаром асфальту, який зараз є на вулиці Січових Стрільців, знаходиться мозаїка, яку необхідно відновити. На роботи планують витратити місяць. Обійдуться вони у понад 900 тисяч гривень. Натомість на проспекті Червоної Калини ремонт відбувається за так званим картовим способом. Там вирізають великі шматки пошкодженого асфальту і застеляють новий. Орієнтовна площа ремонту, яка буде відремонтована, це 5200-5300 тисяч метрів квадратних. Ми працюємо на ділянках, які є найбільш зруйновані. У нас на даний час ми працюємо на перехресті Санта-Барбара. Полагодити дорогу планують за сприятливої погоди приблизно днів за 5. На це виділили 1 мільйон 150 тисяч гривень. Тим часом уже в липні два відтинки Червоної Калини ремонтуватимуть капітально. На капітальний ремонт планується дві ділянки. Це ділянка, яка от від Санта-Барбари до вулиці Сихівської і від ринку Шувар до вулиці Сихівської. Рух на проспекті Червоної Калини не перекривали, а лише обмежили. Натомість більш ґрунтовний ремонт розпочали на вулиці Горбачевського. Тут мають повністю замінити покриття дороги та відновити тротуари. Роботи обійдуться у 650 тисяч гривень. А тим часом навколо ремонту доріг у Львові розгортається черговий скандал. Йдеться про вулицю Січових Стрільців. Міські депутати заявляють, чиновники знову відновлюють не те, що потрібно. Попри велику кількість справді аварійних вулиць, зокрема Мечникова, Шевченка, Антоновича, у мерії взялися ремонтувати магістраль, яка перебуває у далеко не найгіршому стані. Депутати нагадують, кілька місяців тому чиновники розпочали ремонт на ділянці проспекту Свободи, яка була у задовільному стані. Тепер ситуація повторюється. Роблять не те, що потрібно, а те, що легше виконати, кажуть міські обранці. А дорожнє покриття на таких вулицях, як, наприклад, Січових Стрільців, може служити ще кілька років. Львів'яни насправді бачать прекрасно, в якому стані є вулиця Січових Стрільців, в якому стані є, наприклад, вулиця Мечникова, вулиця Шевченка, кінець вулиці Городоцької, зрештою, вулиця Антоновича. Львів'яни, які мешкають на Сихові, орієнтуються про стан дороги початку кінця Зеленої на в'їзді зі Львова. Ще одна претензія депутатів – незрозуміла схема фінансування майбутніх ремонтів. Так чиновники планують додатково виділити на дороги майже 40 мільйонів гривень, забравши їх у комунальних підприємств. 25 мільйонів – у Львівавтодору і ще 15 – у Львівелектротрансу. Чому при тому, що в нас є субвенції з державного і обласного бюджету в розмірі 42 мільйонів, яка не використовується? З другого боку, в нас є 33 мільйони на шляхове, виділено 33 мільйони на шляхове господарство в бюджеті розвитку. Ці кошти не використовуються. Пройшло півроку, а вони просто фактично висять. Якщо комунальні підприємства позбавити цих коштів, під загрозою може опинитися реалізація спільних проєктів з Європейським банком реконструкції розвитку, наголошують депутати. І додають, мерія, економлячи гроші уряду, готова витрачати свої, яких і без того завжди бракує. Продовження скандалу. Працівники Львівводоканалу таки домоглися підписання нового трудового договору між колективом
та адміністрацією. Нагадаємо, через копійчання зарплати люди створили страйковий комітет і були готові блокувати роботу підприємства. Тепер їм пообіцяли піднімати зарплату щоквартально. Однак більшість працівників переконані, їх вкотре обдурили, бо конкретних сум, на які буде збільшена оплата, їм так і не озвучили. Непорозуміння на Львівводоканалі розпочалися ще кілька місяців тому, коли і без того невеликі зарплати знизилися. Керівництво монополіста просто не вважало за потрібне виконувати трудові та територіальні угоди, за якими люди мали б отримувати суттєві грошові надбавки. І хоч проблеми почалися ще за старого директора, владнати їх не може і новий. Валентин Вольський визнає, не виконуючи угоди на Львівводоканалі, грубо порушують законодавство. Однак нічого вдіяти не можуть. Щоб виплатити останню зарплату, уже брали позику в банку. Причина – надмірна енергоємність та втрати води. Так, ми знаємо, особливо це відділ водозбуту, що ми кожен місяць збираємо, кажуть, багатомільйонні збори. Тобто це приблизно 20 мільйонів грошей. Але ви всі знаєте, що наше підприємство, воно дуже енергомістке. Тобто електроенергія і її вартість забирає більше половини наших коштів, які на сьогодні надходять. Після останнього підняття вартості на воду, тобто зміни тарифів, електроенергія після того вже змінилася, подорожчала більше, ніж на 20%. Живих грошей, каже Валентин Войський, на підприємстві немає. Понад те, керівництво вирішило піти людям на зустріч і підписати з колективом новий трудовий договір. За ним зарплату підніматимуть поступово, щоквартально. До кінця 2014-го вона має вийти на обґрунтований рівень. Проте більшість водоканалівців обіцянкам уже не довіряє. Поетапно це означає, так як в минулій колективній угоді, також було записано, що заробітна плата буде підноситися при, будемо говорити, фінансових можливостях. Ну, фінансових можливостей не було. І далі, що таке поетапно, поквартально? Можна на 1% підняти, за той час інфляція в нас більша, ніж 1%. Навіщо її тоді підносити? Фактично, питання абсолютно не вирішене. Не вірять обіцянкам керівників представник тимчасової депутатської комісії щодо діяльності підприємства Андрій Карбовник. Він каже, підняти зарплату пообіцяли тільки у випадку економічного зростання на Львівводоканалі, а його швидше за все не буде. Коли 58% води, яка доходить до Львова, вона втрачається. Керівництво каже, що це завдяки тому, що крадуть в першу чергу мешканці. Але було проведено на сих експеримент, в якому залучено більше 20 будинків, і встановлено, що такі втрати становлять не більше 25%. Якщо врахувати частку, яку становлять фізичні особи-споживачі, то це виходить порядка 7%. Ще 51% ми не знаємо, де він. І очевидно, щоб мати якісь нормальні фінансові результати при таких втратах, цьому підприємству слід працювати з рентабельністю як мінімум 100%. Основна проблема, переконаний Андрій Карбовник, у відсутності професійних менеджерів на підприємстві. Скажімо, Львівводоканал навіть не має дозволу на спецводовидобування, тобто працює повністю незаконно. Готовність номер один з понеділка стартує зовнішнє незалежне оцінювання. На Львівщині пройти тестування цьогоріч зголосилися майже 19 тисяч абітурієнтів. Це на 1000 більше, ніж у 2012-му. Причому третина вступників – випускники попередніх років. Принципових змін у процедурі проведення ЗНО не буде. Щоправда, у Центрі оцінювання якості освіти обіцяють посилити контроль за абітурієнтами. У всіх пунктах тестування в області працюватимуть металодетектори для виявлення прихованих мобільних телефонів і інших засобів отримання інформації. Першому у графіку тестувань йде хімія, однак найбільша кількість абітурієнтів очікується 5 і 6 червня. У дві сесії триватиме ЗНО з української мови та літератури. Як відомо, це обов'язковий для вступу до вишу предмет. Якщо не скласти цей тест, спроби отримати вищу освіту перенесуться на рік. Тому у Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти наголошують, щоб не втратити марно свій шанс, варто перевірити весь пакет документів, який потрібен для проходження тестування. З собою в пункті тестування треба мати сертифікат, який кожен отриман з Львівського регіонального центру, коли реєструвався, паспорт, оригінал, а не ксерокопію, і запрошення в перепустку, де вказано, в який пункт тестування треба прийти.
Це є три обов'язкові документи для пропуску в пункт тестування. Вступникам радять заздалегідь дізнатися, як доїхати до пункту тестування. Пропускати після 10:50 на тестування вже не будуть. Із собою дозволяється мати дві чорних гелевих ручки і пляшку води. А от мобільні телефони, планшети та інші носії електронної інформації краще залишити за межами пункту. Під час технологічної перерви пристрої шукатимуть за допомогою металодетекторів. Цього року ними оснащені всі пункти тестування. Львівщини. На жаль, у нас щороку є ситуації, що люди здають мобільні телефони в аудиторії, є окреме місце для особистих речей. Один мобільний телефон, в другій кишені маю другий, з яким я виникають, спілкуюсь тільки з мамою. Забули за нього. А коли працівник Державної служби охорони виявляє цей мобільний телефон, то ця людина взагалі позбавлена права на отримання результату зовнішнього незалежного оцінювання. Цьогорічні абітурієнти обирали, як правило, усі можливі 4 предмети для тестування. Зросла кількість охочих складати математику, фізику та англійську. Цьогоріч приймальні комісії прийматимуть сертифікати від 2008 року. Подавати документи вступники можуть у 5 вишів, на 3 факультети в кожному. Невтішна статистика. Через недогляд батьків щороку понад 600 дітей на Львівщині зазнають опіків. 2/3 з них потребують тривалого і коштовного лікування. При цьому 80% травмованих маленьких пацієнтів – це діти до 3 років, які опікаються окропом переважно на кухні чи у ванній. Щоб змінити ситуацію, львівські лікарі ініціювали просвітницький проект з попередження термічних травм серед дітей. То я не сподівалася, що в мене таке станеться. Так приблизно каже кожна мати, яка привозить дитину з опіками до лікарні. Серед усіх дитячих травм опіки посідають друге місце. На Львівщині зазнає опіків понад 600 дітей на рік. Найчастіше це малюки до 3 років. Коли от я переносила, вона підбігає мені, і в мене миска виковзає та все, і все кипяток на неї виливається. Сьогодні у відділенні, де лежать діти з опіками, 15 пацієнтів. Майже усі дістали опіки при контакті з окропом. Остапчик потягнув склянку з гарячим чаєм, дворічна Діана обпеклася водою з графену. От я зразу обробила дитині рану і моментально визвала швидку. От сюди приїхали, була надана перша медична допомога. Зразу її взяли, зразу дитині обробили. Якби я була навіть дотрималася до вечора, ось то, може, навіть була б і більша проблема. Пильнувати, слід ходити за ним, щоб і надалі всім казати, щоб пильнували дітей, бо тому що то є дуже гаряча вода, то є дуже страшно. Для ніжної шкіри маленької дитини часом достатньо горнятка з гарячим напоєм, щоб спричинити важкий опік площею 30%. Велика кількість дітей отримує опіки, і це, власне, те, що можна запобігти. Якщо взяти статистику світову, то в нас в основному, в нас більше 80% опіків дітей отримані на кухні побутових умовах. 2/3 опіків можна було б уникнути, якби батьки дотримувалися простих правил нагляду за дітьми, кажуть медики. Нагадувати їх лікарі будуть усюди. Враховуючи, що йде літо, що є багато різноманітних подій, паління багаття і різні речі, ми вирішили вже це почати. А з вересня місяця ми плануємо більш широко проводити інформаційну кампанію шляхом безпосередньої роботи з батьками. Якщо сталася ситуація, дитинка опеклася, лікарі радять не займатися самолікуванням і звернутися до опікового центру 8-ї міської лікарні. В жодному разі не можна місце опіку змащувати олією. Перша допомога при такій термічній травмі – це холодний компрес та знеболювальне. Автомобільні барикади. 1/3 пожеж у центральній частині міста набуває загрозливих масштабів через ускладнений доїзд спецтехніки до місця негаразду. Зазвичай перешкодою для руху є припарковані на вулицях приватні автівки. Аби показати, як важко добиратися до будівель в історичному центрі, надзвичайники цього тижня влаштували навчання у Національному театрі імені Марії Заньковецької. Працівники театру імені Марії Заньковецької та львівські МНСники провели спільні навчання, аби відпрацювати ліквідацію ймовірної пожежі, що може виникнути у споруді. За легендою, в приміщенні архіву на 3-му поверсі через замикання електромережі виникло займання. На щастя, нині пожежні авто до споруди таки доїхали, хоча і не без перешкод. Було на перехрестку, сюди як через на площу Ринок, я повертав, там сильні затори, там маршрутні таксі, тролейбуси, трамваї, там. Ото, власне, там найгірший такий участок був повернути сюди.
Не просто було проїхати і безпосередньо перед театром, вулицею Лесі Українки. Досить проблемно було під'їхати, повернути із-за транспорту, який знаходився саме припаркований навпроти театру. Втратився ті секунди, які бувають в деякі часи дуже необхідні. Адміністрація театру каже, також неодноразово зверталася до володоможців, аби прибрати транспорт з вулиці перед парадним входом та зробити шлях пішохідною зоною. Така ініціатива у театралі виникла не лише через пожежну безпеку. Ви виходите і звідти, і ви відразу ризикуєте потрапити під машину, тому що однозначно оця автостоянка, яка тут є, і ці машини, які рухаються тут, вони загрожують життю людей і життю нашого глядача. І театрали, і пожежники кажуть, на жаль, наразі не мають впливу на водіїв, які паркуються хаотично, а звернення до влади та працівників ДАІ нічого не дають. Перспективна співпраця. Програму стратегічного партнерства підписали Україна та Китай. Вона розрахована на період до 2017 року і передбачає збільшення товарообігу між країнами. На неї урядовці покладають великі надії. Кажуть, вони підкріплені реальними цифрами. Лише за минулий рік обидві держави наторгували на 10 мільярдів доларів США. Стратегічний партнер Україна та Китай наторгували понад 10 мільярдів доларів за минулий рік. Про це повідомив заступник міністра закордонних справ Андрій Олефіров. Ми імпортуємо техніку та одяг, а постачаємо до КНР продукти сільського господарства. За понад 20 років з часу встановлення дипломатичних відносин наші зв'язки та співпраця розвивалися саме так, як ми сподівалися, з великим успіхом та користю, як для Китаю, так і для України. Країни вже узгодили плани на майбутнє. Партнерство посилюватимуть. Це пропишуть у програмі розвитку на 2013-2017 роки. Водночас у нашому Міністерстві закордонних справ певні, уже цього року товарооборот зросте майже вдвічі. Щодо економічної співпраці, яке ще потрібне підтвердження, крім того, що домовленості, досягнуті лідерами обох держав, виконуються в повному обсязі? Це бурхливий швидкий розвиток нашої співпраці. Роботи по реальних об'єктах економіки і гуманітарних контактах. За об'ємами торгівлі ми вийшли минулого року на рівень майже 9 мільярдів і 800 мільйонів доларів. Це за даними української сторони. А за нашими підрахунками, оскільки в нас різні підходи до статистики, це 10 мільярдів і 300 мільйонів доларів. Проте, за словами надзвичайного та повноважного посла Китайської Народної Республіки в Україні Чжань Сіюня, найбільше задоволення йому приносять навіть не економічні здобутки, а соціальний сектор україно-китайського партнерства. Особливо це стосується освіти і творчого розвитку молоді. І продовжує випуск «Стислий огляд» найважливіших економічних подій в Україні та світі. Україна піднялася на 7 сходинок у світовому рейтингу конкурентоспроможності, складеному швейцарською дослідницькою групою ІМД. Так, у рейтингу 2014 року наша держава посідає 49-те місце з 60-ти, розмістившись поміж Колумбією та Угорщиною. Ще минулого року Україна знаходилася на 56-му місці. При цьому, як зазначає Лента.ру, трійка лідерів рейтингу залишалася незмінною. Це Сполучені Штати Америки, Швейцарія та Гонконг. Зазначимо, рейтинг включає 4 групи параметрів – стан макроекономіки, якість держрегулювання та інфраструктури, а також ефективність бізнесу. Згідно з доповіддю міжнародної рейтингової агенції Standard & Poor's, західноєвропейські банки покидають Україну через відсутність покращень у діловому кліматі та перспективах розвитку економіки країни. Українські банки перебувають в умовах край високих економічних ризиків. Економічна ситуація не дає ознак покращення. Йдеться у доповіді провідного аналітика франкфуртського офісу Standard & Poor's Аннет С., представлений під час конференції агентства в Києві. Як зазначено в документі, в Україні нижчий показник ВВП на душу населення і за очікуваннями нижчі темпи зростання, ніж у Росії та Казахстані. Українці позбуваються валюти. Вперше за 4 роки люди почали менше купувати і більше продавати долар. Експерти впевнені, люди перестали боятися знецінення гривні. Девальваційний валютний попит відійшов і пішов природній купівля-продаж валюти. Комусь вона потрібна, щоб поїхати за кордон. Наприклад, тоді він купляє, комусь не потрібна, він продає. Вирівнялася попит-пропозиція, пояснює директор з роздрібного бізнесу комерційного банку Сергій Козлов. Впевненості українській гривні додає також зростання експорту, через що в країну надходить більше валюти.
валюти. До того ж, банки нині пропонують вдвічі вищі ставки за депозитами саме в гривні, а тому заощадження національній валюті тримати вигідніше. Говорити ж про зміну курсу підстав немає. Сьогодні він 8 гривень 15 копійок до долара. Наприкінці року можемо побачити 8 гривень і 20 копійок. Але я не думаю, що 5 копійок якось суттєво впливають, говорить президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко. Далі наша традиційна рубрика «Курси валют і ціни на пальне». Цього тижня залишилась без змін американська валюта. У п'ятницю 1 долар в обмінниках міста купували за 8 гривень 12 копійок та продавали за 8 гривень 16 копійок. Майже на 10 копійок зросло у ціні євро. Його приймали по 10 гривень 35 копійок, а продавали по 10 гривень 70 копійок. Російський рубль оцінили у 24 копійки, продавали за 26. Натомість польський злоти купували по 2 гривні 48 копійок, а продавали по 2 гривні 67 копійок. Трішки впало у ціні пальне усіх груп. Бензин марки А95 цього тижня продавали за 11 гривень 29 копійок. 92-й оцінювали 10 гривень 79 копійок. За 1 літр А80-го просили 10 гривень 50 копійок. Та дизпаливо оцінювали у 10 гривень 27 копійок за літр. Акциз з пива на лікування дітей. Податок з продажу хмільного напою може зрости з 89 копійок до 2,5 гривень за літр. Таку депутатську ініціативу планують розглянути 15 червня вітчизняні парламентарі. Відтак, пляшка пива подорожчає приблизно на гривню 2. Отримані додаткові 4 мільярди підуть на потреби охорони здоров'я. Зокрема, на завершення будівництва комплексу «Охматдит» у Києві. Там онкохворим дітям проводитимуть найскладніші операції з пересадки кісткового мозку. Україна сьогодні одна з трьох держав Європи, де не проводять пересадки кісткового мозку. Водночас країна є лідером за споживанням підлітками пива. Саме тому ініційована антиалкогольна кампанія покликана вирішити дві проблеми – зменшити споживання молоддю дешевого пива і знайти додаткові кошти на сучасне лікування дітей. 15 червня на сесії Верховної Ради України депутати розглянуть законопроект про збільшення акцизного податку на пиво. Підвищення акцизу з 89 копійок до 2,50, воно однозначно вплине, ну, знову ж таки, на цей відсоток потенційних споживачів. Ну, зменшить, звичайно, зменшить, я сподіваюся, знову ж, принаймні вдвічі цей відсоток. Отримані від збільшення пивного акцизу кошти, це приблизно 4 мільярди гривень, підуть на створення в Охматдиті сучасного відділення, де зможуть хворим дітям проводити унікальні операції, в тому числі з пересадки кісткового мозку. Вивозити такі гроші, які ми вивозимо, харчуючи, будучи донорами іноземної медицини, ну це нечесно по відношенню до нашого суспільства і до наших людей. Тільки депутатських допомог на вроджені вади, аномалії, які коригуються за кордоном, лікування лікозу, ми даємо більше як 2 мільйони для того, щоб люди могли ними скористатися. І повірте, що це для них є просто копійки. Це якраз кошти, які потрібно для пересадки кісткового мозку одній дитині. За кордоном коштує приблизно 150-200 тисяч євро. Якщо з тисячі дітей, які захворіють наступного року, приблизно у 300-400 буде лейкоз, у частини з тих дітей виникне ситуація, коли їм потрібна пересадка кісткового мозку. Це 100-150 дітей може бути. Паралельно з цим законопроектом, який обговорюватиметься 15 червня, на розгляд парламентарів подали іще три документи, які унеможливлять використання коштів на Охматдит на інші потреби. Під наглядом у Львові відкриваються пришкільні табори. Упродовж 2 тижнів учні матимуть можливість відвідувати туристичні, краєзнавчі, лінгвістичні та спортивні гуртки. А наступного місяця відпочинкові табори для обдарованих та соціально незахищених дітей стартують у Карпатах. У Львові працюватиме понад сотня пришкільних таборів. Всі вони розраховані на 2-тижневий термін і 6-годинний день. Перебування дитини у таборі буде безкоштовним. Батькам доведеться заплатити лише за харчування. Щоб урізноманітнити відпочинок учнів, кожен табір матиме своє певне спрямування. Усі пришкільні табори, які будуть функціонувати при загальноосвітніх навчальних закладах, при позашкільних закладах, вони будуть профільними. Тобто кожен табір має свій профіль. Якщо це є, для прикладу, спеціалізовані школи, гімназії, ліцеї, які мають
поглиблене вивчення іноземних мов. Безперечно, що це будуть такі лінгвістичні табори. Окрім того, будуть краєзнавчі, туристичні, екологічні та спортивні табори. Діти ходитимуть на різноманітні екскурсії та у походи. Якщо ж іноді й доведеться залишатися у стінах школи, вчителі потурбуються, щоб перебування тут було якомога цікавішим. Ми наголосили керівникам навчальних закладів на тому, щоб максимально були відчинені спортивні зали, щоб максимально були відчинені комп'ютерні класи і режим роботи таких пришкільних таборів, власне, планувався з використанням наявної матеріально-технічної бази, яка є в навчальних закладах. А з 21 червня відкриються два табори в Карпатах. Сюди запросять переможців конкурсів та фестивалів, вихованців центрів дитячої творчості, призерів різноманітних спортивних турнірів. Також оздоровитися зможуть сироти та діти з малозабезпечених сімей. Вперше до табору привезуть діток, хворих на аутизм. Сюди вони приїдуть разом з батьками. І такими були підсумки тижня, що минув. Про те, що станеться у наступні 7 днів, обов'язково дивіться у нашому випуску. До побачення. Цієї суботи у Львові на площі Соборній, 17, відкрився перший фірмовий магазин компанії Samsung. Цей всесвітньо відомий бренд давно захопив симпатиків саме своїм інноваційним підходом у всьому – у розробці нових моделей продукції, у впровадженні сучасних технологій і в обслуговуванні клієнтів. Оцей магазин буде представляти найновіший and найповніший асортимент побутової електроніки компанії Samsung Electronics. Покупець може в деталях роздивитися усі можливості і підібрати для себе саме той пристрій, який йому потрібен. Отримати кваліфіковану консультацію від персоналу, який пройшов тренінги нашої компанії і має дуже високий рівень знання. Сьогодні Samsung Electronics має у світі близько 2500 фірмових магазинів. У компанії переконані, що і львівський салон буде у числі кращих. Ми хотіли б показати користування нашою технікою завдяки таким магазинам, як цей. Сподіваємося, що наші найновітніші моделі зацікавлять львів'ян через фірмовий магазин Samsung. У новому брендовому магазині Samsung покупці можуть обрати нову омріяну техніку, так би мовити, потримати у руках, оцінити зручність у користуванні. Консультанти допоможуть ознайомитися з інноваційними функціями техніки Samsung і зробити вибір. У разі необхідності у відвідувачів буде можливість придбати продукцію у кредит. Якщо виходить якась новинка, наші львів'яни будуть мати змогу, якщо вона тільки з'явилася на ринку, тут вона буде найпершою серед усіх магазинів, тому вони будуть мати змогу підійти. І, власне, тут дуже добре буде, дуже зручно львів'янам підійти, попробувати, спробувати, як це працює. Тому що такого плану в нас у Львові ще не було, таких магазинів. А, власне, зараз інновації люди дуже люблять. З нагоди відкриття фірмового магазину Samsung Electronics серед перших відвідувачів, які заповнили анкету, розігрували ноутбук. Зайшов випадково і от заповнив анкету. Звичайно, не очікував, навіть несподівано це все було. Чесно кажучи, перший раз виграв щось. До кінця року компанія Samsung планує відкрити по всій Україні 300 таких брендових магазинів. Мережа фірмових салонів допоможе втримати лідерство компанії Samsung на ринку електроніки та техніки.